Добрий день. Друзі, ставимо лайк, пишемо, звідки дивитесь, це дуже важливо. Підписуємося на мій канал, на канал пані Людмили. Скрізь коментуйте і взагалі донатьте. Я дякую кожному з вас, що до студії долучився, і ми придбали автомобіль 66-й бригаді і реп-систему для 72-ї бригади. Зараз закриваємо збір на реп для 72-ї булава, там спецпідрозділ, і відкриваємо збір на дрони, на батарейки для дронів, там 250 тисяч для нашої аеророзвідки. Це надважливо, тому прошу донатьте, тут закріплена монобаночка в першому повідомленні. Ви будете благословені на все своє життя. Пані Людмила, як настрій? Давайте так. Давайте ваші відчуття, інтуїція. Що там у вас? Як буде? Що далі? Ну, я думаю, що ти саме маєш на увазі не мій настрій, а мій стан. Ваш стан. То саме по стану я очікую десь, яке зараз піднапруження. Воно вже чується. Я навіть думаю, що це буде день-два, воно буде, бо воно якось таке на розв'язці вже. Так що тут, будь ласка, максимальна увага на і техніка безпеки зараз головне. Так, да, це дуже важливо. Друзі, ставимо лайк, і ми поїхали. Пані Людмила, президент на конференції з відновлення України. Давайте в загальному подивимося. Конференція, взагалі, вона щось вирішує? Вона щось дасть Україні? Про що вона і які наслідки її? Ну, дивися, не можу сказати, що вона нічого не вирішує. Якщо ми беремо, про що вона, умовно, на неї багато що покладено, щоб звернули увагу, підтримали боротьбу, підтримали фінансово. Тут якби про що. Наскільки буде вихлоп із цієї конференції? Там будуть домовленості, буде якесь фінансування, будуть якісь нові дії. І навіть піднімається якась тема нових стратегій, народиться через цю конференцію. Єдина тут поправочка, що це тільки вибудовується дорога. А ще ту дорогу умовно треба прокласти, заасфальтувати, провести і так далі. Це на далеку дорогу, і хто чекає, що якось воно все розв'яжеться, я не бачу цього розв'язання, на жаль. Тому що тут нам ще й дають рицаря Пентаклів, він дуже помало рухається. А ви сказали, що це наперед. Ви сказали про дорогу. Багато жовні глядачі почали писати, що по всій Україні будують дороги, малюють зебри, кладуть поребрики, рідності, бордюрчики. Ми це спитаємо, чого так захотілося швидесенько навести марафет на дорогах? Так, чому захотілося? Ну, марафет тут дуже багато. Одна з історій, що там дійсно дороги якби потребують ремонту, тут потребують. Інша історія, що дороги можуть допомогти, ну, якось, щоб грошей стало менше, да? Унести, увести, підберіть краще слово для того. Унести. Віднесені вітром, знаєте, яке класне? Віднесені вітром. Тобто, але давайте питаю, то що гроші з'явилися? Десь приїхали, десь прилетіли, хтось дав нам їх? Гроші з'явилися, зараз взагалі я чекаю якогось моменту, да, дивися, тему гроші з'явилися, колесниця, трікачаж і мах. Тут якесь магічне дійство, де буде дуже багато йти грошей з різних країн, дуже така приємна сума, так що гроші точно у нас з'явилися. Ну, то їх зараз швиденько потратять. Ми зрозуміли цю історію. Друзі, ставимо лайк. Поїхали. Пані Людмила, я, до речі, так постфактом може подивитися б на зустріч. Такий доносний тиждень минулий був. Президент зустрічався із Макроном, зараз Шольцом і Байденом. От в результаті, про що домовився Зеленський з Байденом на минулому тижні в Парижі, ну, в Франції? Ну, боротьба продовжується, знову ж дивися, спільні дії на максимально високому рівні, при тому знову нам піднімають історію, що нова стратегія. От весь час, де сьогодні дивлюсь день, весь час говорять, нова стратегія, вдарити в саме серце, при тому підтримка йде глобальна, з'являється у нас якась історія про співпрацю різних країн, і от мені дуже цікаво оця, знаєш, вдарити саме з серця і на розв'язуванні дьявол і колесниця.
Я так розумію, що я чекаю щось там по Росії таке цікавенько. Настільки цікавеньке, що якось почне наближувати перемогу. І ще раз кажу, що по рицарю Пентаклів, на жаль, це не завтра, але те, що буде нам радісно, те, що нам буде піднімати настрій, те, що якимось чином буде драйвити. Чи можуть, давай навіть я спитаю, це якісь нові об'єкти, чи... нові об'єкти, чи це якісь все-таки ці нафтобази, військові бази і вже з ними, да? Ні, все-таки це стосується військових об'єктів, перш за все, і про те об'єктів, які дуже дорого коштують. Да. Я думаю, що саме якщо ми сюди дивимося, я думаю, що це будуть якісь заводи, тому що ну що там може ще дорого коштувати в Росії? Зброя, склади, техніка. Ні, те, що виробляють. Ні, те, що виробляють. Тоді давайте, якщо так ви сказали про ці обстріли, що по Росії може бути, дивіться, зараз почали говорити, що з'явиться там 80-кілометрова сіра зона, оце та те прикордоння Росії, що межує з Україною. Чи буде так створена 80-кілометрова зона сіра по прикордонню Росії, що межує з Україною? Я все-таки не думаю, що там буде сіра зона, тому що створити цю зону максимально важко. Крім того, там якісь будуть рухи і спроби весь час, щоб вона не була, навіть якщо ми гіпотетично візьмемо, що це можна створити, то без кінця вона буде порушуватися. Так що саме дорога до такої сірої зони, вона неймовірна. Я не думаю, що її реалізують. Ну дивіться, тоді, але давайте подивимося. Це прикордоння Росії прострілюється нами, от вже контролюється нами, тобто це означатиме, що будуть техніку відводити від кордону далеко, щоб її не знищили. Ну чи воно буде контролюватися? Оце правильно. Оце є, воно буде контролюватися, там буде максимально небезпечно. І взагалі є така російська промовка, подалі покладеш, поближче візьмеш, так що вони будуть відводити. О, то я вас питаю, давайте подивимося. Ви просто сказали про заводи, заводи ж не можна відвести. Тобто я розумію, тобто перепитаємо, чи будуть удари по заводах, які наближені до України, от і прям знищення? Це взагалі перше питання, по якому будуть працювати. Да. Це вже питання, знаєш, на долоні. Це те, що зараз буде, про це ж будемо чути. Угу. Давайте подивимося про техніку. Чи буде Росія відводити свою техніку від кордону України? Тобто реально виходить. Ну, давайте спитаємо, потім продовжимо питання. Моя відповідь так, але через супротив. Це через бойню, да? Через війну, да? Через бій. Чи будуть відводити десятка чаш, далі нам дають десятку жезлів, що говорить, що це зробити важко, далі нам дають знову ж п'ятірку пентаклів, так, значить, відступають, наступають, і оце ось такий рух. Так що в нас тут буде для початку така бій, але взагалом потім будуть стояти перед вибором, і все-таки вони відступлять. Але зараз це буде через бій. А давайте подивимося, а це означає, що кількість військових, наприклад, на кордоні з Харківщиною в найближчий час, ну, вони відступлять, тобто вони будуть змушені вийти з Харківщини і відійти далі, правильно розумію? Згодом так, але ще зараз повоюю, ще нам зараз ще показують на страшний суд, що це ще так. Будуть зараз бої. Але згодом і знову у нас по пентаклю. Це має бути відбутися пізніше. Тобто, тоді так само питаю про Сумщину. Тому що лякають, не то, що лякають, я прям розказую, що все хана, там вже будуть наступи з дня на день. От що ми на сьогодні говоримо? Те, що Україна контролюватиме російське прикордоння, це означає, що ніякого наступу на Суми вже не буде?
Я все-таки чекаю суми, знаєш, тут принаймні якась спроба має бути. Я не можу сказати, що це не буде. Дивися, якась мала група, да, яка має навести дуже багато страху, вони будуть працювати, і взагалі, якби тут та башня повторити якісь розруху і так далі. І далі, оте, що я вам казала, що в будь-якому випадку втримаємо і дамо тюлей, і це буде максимально потужно. Але воно, як казала Вірка Сердючка, воно лізе, так що воно ще буде лізти. А ось Лакі питає, Дмитро, в Росії є такі склади? Питаємо карту. В прикордонні з Україною є такі склади зі зброєю? Якщо їх підірвати один, то буде чутно аж в Америку. Цікаве питання. Ну, я думаю, що вони є. Я тут не впевнена, що якось до них можна добратися. Бо, перш за все, вони якісь секретні об'єкти, і при тому про це мало знають, і воно, ну, умовно, якось вне зони досягнення. Дуже важко до того туди дібратися, але вони є. Є, да? Ось питає Мура-Мура. Пані Людмила, ви говорили, що Рівне буде бойовим. Що це значить? Я не знаю, коли ви чули, що Рівне буде бойовим. Я говорила якийсь час, що загроза по Рівні на рівні диверсії є. А от Рівне бойове, я таке не чую. А Я... давайте подивимося Рівненську область, тому що ті маневри, що відбуваються в Білорусі, вони ж, знаєте, тривожні для всіх. Ну, дивіться, все-таки Рівненська область, тут саме головне Рівненська область, так, якась є підготовка до диверсії. Те, що це зупиняють, це я бачу, і ми маємо десь щось оголосити. Вже не здивую, що дуже в короткий час, тому що там комусь роздеруть рота, вибачте мене, і якби зупинять, так, але щось там потужне готувалося. Так що це все-таки на рівні диверсії. Зараз пройти там в Рівне неможливо. Тут взагалі важко пройти, крім того, безкінечні перепони, буде дуже гаряче і взагалі якась там максимально велика кількість вогню. Так що я думаю, що Рівне підсилиться, і от саме як назвала шановна пані, що воно буде бойовим, я не бачу його бойовим. Я от диверсії бачу, от диверсії там бачу. Друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо, підтримуємо канал. Дуже важлива ваша підтримочка. Пані Людмила, питають, гуляє інформація в інтернеті, що не буде мобільного зв'язку в серпні. Я навіть не знаю чого, але питання: чи зникне мобільний зв'язок в Україні в серпні? Ні, там не те, що не буде в серпні, там будуть перебої. От правильно, це перебої. Саме може переб'ють, не знаю, по всім даним переб'ють, може, якусь башню, може, ці оці опорні башні, що стоять. Оце в такому. Тут перебої. Його якось налагоджують, воно має працювати, але з перебоями. Я не Тобто бачу, що його взагалі не буде. це пов'язане з відімкненням світла чи з бойовими діями? Це світло. Частково світлом, чи пов'язано з світлом? Тут та карта мир, що нема світла, немає зв'язку, це зрозуміло. Але це і з пошкодження. Все-таки в нас король мечей відповідає за пошкодження. Десь має бути якесь пошкодження. Переривання, якщо по-іншому сказати. Десь якесь має зробити переривання. Ну так, да, це ж логічно, якщо немає світла, там, наприклад, то ці ж вишки, вони ж теж перестають працювати, тому що небагато. Ну то що давайте подивимося, що ми все прийматимемо блекаут якийсь по Україні? Прям без світла будемо сидіти? Перебої. Немає того, що в нас блекаут взагалі, що темінь. Темені немає. Є перебої, є, знаєш, такі неприємності, коли ми навіть будемо десь говорити, що ми не згодні, що ми живемо в таких умовах, буде максимально напруження. Це буде. Але сказати, що ми взагалі без світла, ні, це неправда. Друзі,
Я думаю, що ми вже були вже без світла і вже приноровилися. Але от давайте ще вас питаю. Ви бачите, ну, вся ситуація до осені зміниться? З світлом буде все в порядку? З електроенергією, не світло, з енергією. Ні, ну все рівно нам не буде вистачати світла. Я думаю, що якісь там обмеження мають бути. Нічого не міняється. Вже дивлюсь на перший день, і тут якась історія, що в будь-якому випадку у нас мають бути якісь обмеження. Ми маємо чи економити, але стоїть якесь питання, що є якісь ліміти, да? Щось можна, щось не можна. І ось в цих лімітах, в якихось відключеннях ми в будь-якому випадку будемо, нічого тут такого кардинального не змінимо. Понятно, що Кристіна ще пише, в Одесі була ситуація, що ТЦКшники хотіли мобілізовувати працівників швидкої, потім між ними сталася бійка. Ну, давайте так, що це за дії взагалі? Що трапилось там у них? Я думаю, що там, знаєте, щось таке трапилось, там, умовно, по всім даним когось мали забрати, а потім виступили ті, хто проти. Да, тут. Я не думаю, що це щось таке, чи підстроєне, чи ні. Тут, на жаль, нам даються по три кіжеглі, знаєте, це звична картина для України. Ну, вибачте мене, але на сьогодні це так. Ми там біля Одеси, давайте зразу подивимося Придністров'я, бо останній час з'явилося знову багато інформації про наступ з Придністров'я. Давайте подивимося, чи буде наступ на Україну з Придністров'я влітку цього року. Я думаю, що ні, нам дають четвірку жезлів. Це умовно буде стабільно і стало. Я думаю, що там буде саме як обстріли якісь там можуть бути, але не більше. Картинка в Україні особливо не зміниться. У нас по помірності. Помірність – це не про те, що, знаєте, рай такі на землі, а говорить, що 50 на 50. 50 нас напружує, 50 можна жити. Так що десь отака історія. Але ситуація не змінюється. Так що чи буде наступ, моя відповідь – ні, не буде. Друзі, ставимо лайк, обов'язково ставимо лайк. Урсула фон дер Ляєн каже, що перемовини про вступ України в ЄС мають розпочатися до кінця червня. Ми це чуємо, я не знаю, мені здається, що я вже життя зуби проїв на цих фразах. Давайте спитаємо, про що вона мала на увазі? Це про реальний вступ чи це про документальний? Про що вона мала на увазі? Ну, тут не про реальний вступ, це, знаєш, дивися, що вона мала на увазі? Що те, що приходять сроки, так. І по п'ятірці мечів умовно, а ви не готові, да? І далі ти спитав, наскільки це реально, і нам показують, ну, що на сьогоднішня реальність двійка жезлів, умовно, це саме початок, далі, як це затягти, щоб було надовго, і в кінці кінців, якщо ви все це виконаєте, то буде вам щастя. Але як ви бачите по цьому, то ну, це не завтра те щастя, на жаль, а поговорити треба. Так що ми зустрінемось, поговоримо і все. А просто ж говорили, що ми вже все виконали. Ну, говорили ж на тому тижні, що ми все виконали. Ну, побачиш, скажеш, що не те ми виконали, не в тому обсязі, і ще треба. Да. В Берліні на високому форумі президент сказав, що мобілізація у нас йде, типу, йде, її треба буде. Давайте глядачі питають, що буде з мобілізацією? Її призупинять, чи вона набирає активну фазу? Що буде далі? Ні, вона її точно не призупинять. Дивіться, чи її призупинять? 5 чаш. Умовно, яка там призупинка, там взагалі про це будуть тільки говорити, це надважливе питання, яке зараз буде на всього. А що з нею буде відбуватися? Я думаю, що це буде підсилення. Карта сила, страшний суд, це будуть там оте, що в Одесі всіх і вся без розбору і просто ставити під зброю. Так що, ну, точно не призупинять, максимально активна фаза. Друзі, друзі, ми йдемо далі. Людмила питає, Діма, спитайте пані Людмили, чи підпише президент законопроект про ліквідацію дитячих будинків сімейного типу? І наступне питання, чому закривають ці будинки?
Зараз воно на рівні, це немає питання. Я не можу сказати, що його обговорюють. Воно на рівні обговорення є якась історія, щоб це було не будинок сімейного типу, а я, наскільки розумію, щоб це була сім'я. Умовно, дітей якось брали на виховання, якось законно, це зовсім інший підхід. Це не про закриття. А це, ну, полегшує чи ускладнює взагалі усиновлення, нормальне життя дітей? Я думаю, що це, знаєш, більше про якусь психологічну історію, бо нам говорять, що хочуть дітей адаптувати, щоб вони знали, що таке сім'я. От саме не будинок сімейного типу, де вони прийомні, а якось це має бути ну, нормальне життя, от так як в тебе з доньками, да, якесь таке спілкування у людей, які хочуть дітей, щоб там не було їх 12, хай там і буде 10, 5, але щоб вони були в сім'ї. От тут якось змінити саму структуру сім'ї. І як воно зміниться, подивіться, що зміниться, ну, буде щось толкове. Це дуже важке питання, в принципі. Бо ні, ну, реально, це дуже складна тема. Просто ну, як це зробити? Що... Механізму ж нема. Як це зробити? Це ж психологічні речі складні, надскладні. Я думаю, що це таки зроблять. Це на довгу історію. Знову у нас, на жаль, ця зірка, що це буде іти оцей апгрейд безкінечний. І знову нам розказують, що дитині потрібна сім'я, щоб все було стало стабільно, гармонійно і там, де його люблять. От там все-таки підхід. От він, знаєш, від якогось такого робочого підходу, де дітей просто виховують, доглядають, до якогось сімейного типу. От якось так. Окей, рухаємося далі. Що чекає Крим найближчий час? Тому що почали активно писати, що Крим реально під атакою Збройних сил України, і там, ну, буде дуже багато всього. Що вам карти кажуть? Що буде в Криму в червні? Ти, знаєш, Крим, я думаю, що Україну буде дуже радувати. Чому? Тому що перше, знаєш, там все буде потужно, тут взагалі, якщо ми беремо проплив, він буде ще більший. Далі ми маємо туз мечів, це чи буде дуже багато вибухів, взагалі будуть працювати по Криму. Далі вишукувати різного роду секретні об'єкти і робити таке красиве бабах, і взагалі у нас дуже багато радості по Криму. Так що я по Криму не одного поганого слова для України сказати не можу. А ну давайте подивимося по Азовському морю, тому що останнім часом почали говорити, що в Азовському морі мало якісь там вражень. Чи буде Україна так само, як Крим прострілює, вже ми розуміємо, так само контролювати Азовське море? Ну, це стоїть в повістці дня. Те, що це будуть спробувати робити, це точно. На сьогодні це нереально, ну, знаєш, по повішеному. Це зробити нереально, тут потрібно якусь структуру. Але чи будуть, все йде до того, що його будуть. І взагалі, якби, я думаю, що проведуть. І те саме зроблять по Азовському морю. Так що майте терпіння. Єдине, що в нас все-таки по відлюднику зараз воно йде. Це дуже помалу, дуже помалу. Відлюдник не спішить. Якось більше інформації він любить дивитися, куди, за чим, щоб було дуже так потужно, але і по повішеному. Ну, це не швидкі дії. А от якщо подивитися, зараз говорять, що зруйнувавши переправу там в районі в Керченській цій протоці, знаєте так, ЗСУ обріже постачання зброї до Крима? Чи зможе ЗСУ, чи обріже, тобто як пообрубає, знищить, що не можна буде підвозити зброю? Я думаю, що так. Тут нам взагалі обіцяють карту мир і перемогу. Умовно, те, що запланувала розвідка, вони доб'ються в повному обсязі. І тут взагалі, знаєш, двійка мечів, яка говорить, проходу немає, не пройдете, не можна тут доставити,
зброя до Криму, це взагалі тупікова історія, так що Так. я думаю, що там буде все дуже красиво. А от дивіться, на G7, на великі сімки, хочуть зробити такий фонд, який буде за рахунок оцих грошей росіян, які заморожених активів, щось там давати гроші українцям, потім повертати їх собі. Чи створять такий фонд, який буде, знаєте, використовувати ці гроші, наче і ми їх матимемо, але погашатиметься, і американці будуть забирати, чи там європейці собі ці гроші. Тут більше так чи ні, знаєш, це створення фонду ще немає механізму, але по всім даним по сонцю він працювати буде. І оте, що ти сказав, фонд ілюзія, да, оце, що мовно він і в нас, і не в нас, і про нас, і не про нас. І крім того, це взагалі якби театральні дії і так далі. І, але по вісім жезлів це буде. Так що я думаю, що так. Друзі, ставимо лайк. Ми, пані Людмила каже, що у нас в чаті, коли люди пишуть, що заможні європейці скуповують нерухомість в Києві. Чи правда це чи ні? І заможні європейці скуповують. Тут нам трошки, знаєте, не так дають. Вони не те, що скуповують, там якась іде боротьба за нашу землю. Який захват дайте більше і так далі. Далі історія, в принципі, про те, що це якась ростуча земля, хто буде мати цю землю, то буде мати якісь дуже великі гроші. Так що таки да. Таки, да. Бо якраз вчора ми говорили про те, що сенатор один на американському телебаченні сказав, що Україна сидить просто на 12-30 трильярдах там корисних опалень, це немерено грошей. Я вам говорю, це вони вже озвучили те, що вони хочуть опрацювати від карти. Дивися, я дивилася ще до війни. Да. Там, по-моєму, називається воно «По чому земля» чи якось щось там про землю я писала, можете подивитися. І я казала, що якщо у вас є змога не продавати, ні в якому разі не продавайте, бо ви потім пожалієте. Це просто будуть якісь шалені гроші. Будь ласка, прислухайтесь, тому що всі, хто володіє землею, це, знаєте, не порушний капітал. Це не оці наші гривні, які ми ложимо, і вони обесцінюються. Ну, да. Так що тут... Друзі, краще тримати. Купляйте землю, якщо ні у вас гроші, купляйте землю, каже пані Людмила. Президент сказав, що після війни всі просто кинуться в Україну, будуть її відновлювати, робочі місця буде, буде безпека. Питаю, буде? Це все. Ну, дивися, чи буде безпека? Двійка пентаклів. Ну, воно точно не говорить про безпеку, це і сюди, і туди, да. Але я думаю, що безпека буде на рівні того, що закриють море, закриють небо, вибачте да. мене, по помірності, да, не долітає, якимось чином ми в будь-якому випадку під якимось капелюхом і нас не можуть дістати. Оце в такому випадку безпека. Ну, то а гроші будуть, люди будуть відновлювати Україну. Кинуться мільярди грошей американських і європейських. І давай будувати заводи, хати, пароходи. Ну, те, що сюди будуть величезні інвестиції, тут і до Хомутовської не ходи. Тому що дивіться, у нас дама пентаклів, паж пентаклів. В принципі, рицар пентаклів. Це умовно, знаєш, якась структура, де можна просто дуже швидко заробити величезні гроші. Це про спосіб, це про бізнес, якщо ви хочете. Оцей великий капітал, які не знають, куди ті гроші діти, вони шукають щось подібне. І це можливість умовно підгребсти, заробити і так далі. Да. От таке, друзі. Системі патріот. Президент каже, треба 7 систем патріот. Хоч кількість отримаємо ми на ближчий час патріотів для захисту неба. Я думаю, що ми це побачимо дуже скоро. Знаєте, це якесь питання, яке щось їде, щось замовлено, питання на повістці дня і питання, яке максимально діє.
Так що я думаю, що в нас зараз ми будемо їх бачити. Дію їх ми маємо бачити дуже скоро. Тут дуже дуже йдуть такі активні аркани. Ну, пані робила нам карту параду від вас на тиждень. Давайте, що нам радить Хомутовська, крім купляння землі? Бажано в Кончі-Заспі, да? Ну, або поля. Друзі, купляємо поля. Ну, поля ще краще. Я що трошечки, там? Знаєш, не про те. Я, якщо так смішно комусь, як Костильову, то ви на секунду порівняйте землю Польщі і України. І що ви будете бачити? Ви бачите, що в Польщі сотка зараз. Сотка, увага, не гектар, як ми зараз привикли, а сотка коштує від 5 до 10 тисяч євро. Так би все, що потрібно було сказати. А в нас? А в нас я не знаю, я ж не купляю. Мені кажуть, що в нас 2 тисячі, да, десь максимум стоїть. Да? Ну, це вам просто, ні, просто порівняти. У нас ж як люди, вони її продати не можуть, бо вони в паях в більшості, да? Тобто їм за якусь там оренду, за дрібничку, знаєте, за копійку платять в рік, і вони, знаєте, нічого не можуть зробити. Тому, як казав мій один сусід, Діма, вся земля давно продана. Ми можемо подібним чином діяти і не купляти, да, бо все пропало, а можемо філософськи пошукати, тому що хтось все рівно від'їжджає. Це в будь-якому випадку питання. Дивіться, на тиждень четвірка жезлів, умовно тримайтесь один за одного, тримаємо себе, при тому стараємось знайти саме те, що нам буде давати наснагу, а наснагу нам дає комунікація, дає підтримка, дає те, що ми проявлені один в одного. Далі у нас король кубків, дуже багато старайтесь говорити, розмовляти і якимось чином може навіть викидати негатив або ділитися радістю. Тут умовно тут і само. І дуже хороша карта десятка чаш, яка говорить те, що в єднанні наша сила, коли ми знаходимося в колі, яке нам близько, в колі, яке підтримує нас. Так що будьте здорові, будьте щасливі, Україна переможе, і з Костильовим ми теж зустрінемось, з нами нічого не відбулося, просто я не маю стільки здоров'я. Нічого, друзі, понакидайте, пані Людмилу, трохи здоров'я з екрану. Просто хороше слово, хороший коментар і промінчик сонця, він допомагає сили. Пані Людмила, все, обіймаю вас, бережіть себе, бережіть тих, кого любите, на зв'язочку. На наступному тижні пані Людмила не буде, тому не пишіть, вона не пропала, вона буде через тиждень. Тому все, тимки-бомки. До побачення.